Доброго дня, канал 100x Zoom. Перед вами два бінокля. Карл Зейс, і тут Карл Зейс, але знизу написано Єна. Два німецьких бінокля, які були виготовлені відносно дуже близько один до одного, але відносно і дуже далеко ментально один від одного. Тому що це були два табори. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Цей бінокль вправа, multi-coated, багатошарове просвітлення, виготовлений по заводському номеру в 79-му році. Зліва просто Carl Zeiss 8х30, але він теж рахується ширококутним. Його поле зору, становить 150 метрів на 1 кілометр. А по цьому серійному номеру я не знаю, коли він виготовлений, тому що в мене немає такої інформації про західно-німецькі біноклі. Каталогів немає. По цьому можу сказати точно. Хочу їх порівняти, щоб ви подивилися, який краще, який гірше показує. Ну і просто порівняти. Як ви можете бачити, характеристики їхні, ну, по суті, однакові. Відрізняються вони лише своїми розмірами і вагою. А так, поле зору, там вихідна зіниця є однакові. Просвітлення. Ну, тут багатошарове просвітлення, тут одношарове, але це можна їх порівнювати хіба що в темну пору доби, і то я дуже сумніваюся, що людське око зможе розрізнити. І тут оптика є чиста. Зараз я через них познімаю, ви подивитеся. Чесно кажучи, так, я навіть не знаю, коли це говорити. Ні, мабуть, зараз нічого не буду про них говорити, своє враження. А вже під час зйомки відео, ну, ви собі зробите висновки, а я дещо прокоментую. Проте, які біноклі в середині, ви можете подивитися попередні мої ролики. Ви побачите і цей бінокль в розібраному стані, майже розібраному, тому що я окуляри не зміг розкрутити. Ну і цей також побачите. Зразу кажу, не звертайте увагу на спотворення кольорів, так як час від часу камера телефону зміщувалася відносно центру окуляра. На рахунок передачі кольорів, і в західному, і в східному біноклях передача кольорів є природня, тобто без ніякого спотворення. На рахунок якості зображення, і там доволі якісне зображення, але, ну, якби я стараюсь адекватно оцінювати біноклі, ну чомусь мені приємніше дивитися в Oberkochen. Не знаю чому, і надіюсь, що це не накрут. Через те, що різниця в ціні є доволі суттєва. Genoptem можна знайти приблизно за 100, ну, максимум це $150, а Oberkochen 200, а то й $300. Тобто різниця є суттєва. І по якості зображення, ну, я б не сказав, що картинка там в 2 або в 3 рази є краща. Тобто як оцінити кращу чи гіршу картинку в 2 або в 3 рази? Воно мені якось дещо приємніше дивитися, але не в 2 або в 3 рази, якщо так можна порівняти. На рахунок механіки. Звичайно, що в Oberkochena механіка виконана набагато якісніше. Там всі деталі якось більш точно зроблені. Ну, мені краще. Я це розбирав і той, і другий бінокль, і я бачив, що воно все зроблено набагато якісніше. Якщо у вас будуть якісь побажання до порівняння біноклів, напишіть в коментарях. Я постараюся відзняти. Ну, звичайно, якщо одномоментно в мене буде і один, і другий бінокль. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.